Справжня болгарська валеріана. Роками заспокоює наші нерви. Що? Російськими окупаційними військами було завдано два ракетних удара по території міської лікарні номер 2 міста Костянтинівки. Одне із цих влучень було задано безпосередньо по приміщенню пункту незламності, де на той час знаходилось 10 осіб. За результатом виїзду на місце події співробітниками поліції та ДСНС було врятовано двох чоловіків з-під завалів, але, на жаль, три жінки загинули. Співробітниками поліції було зібрано всі речові докази та Службою безпеки України матеріали будуть внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 2 статті 438 Кримінального кодексу України.